ласкаво просимо у день десятий. Хоч усі події вашого життя керуються законами причини і наслідку, являючись кармічними подіями, ви дізнаєтеся з великим полегшенням, що навіть якщо вам не сподобався результат вибору, який ви зробили в минулому, ви завжди можете вибрати ще раз. У кожній ситуації існують безліч альтернатив, вибір яких вплине як на вас самих, так і на людей, які вас оточують. Коли вам вдається зробити той єдиний вибір, сприятливий для вас і для тих, кого він торкнеться, значить ви застосували закон карми, що і є свідомим вибором. Істинний достаток або приплив полягає в здатності задовольняти власні бажання найменшими зусиллями. Поговоримо про достаток по відношенню до закону карми. Треба взяти до уваги поняття стратегічного управління. Відповідальне ставлення до того, чим ми дорожимо, як важлива складова для здійснення наших бажань. Наприклад, належним чином піклуватися про дитину, робити благотворний вибір для свого здоров'я, використовувати природні ресурси планети з усією відповідальністю. Це приклади гарного управління. Кожна з наших дій породжує енергію, яка повертається до нас назад у тому ж вигляді. Ми пожинаємо те, що посіяли. Роблячи свідомий вибір піклуватися про те, що вже маємо, ми отримуємо ще більше. Якщо ви хочете вилікувати свій матеріальний добробут, то свідомо керуючи своїми фінансовими справами, примножите його. Якщо ви прагнете отримати більше любові у своєму житті, будьте якомога доброзичливішими з усіма тими, хто входить до нього. Закон карми нагадує вам свідомо сіяти насіння достатку і доглядати за ними дбайливо і доброзичливо. Дуже скоро ви зможете насолодитися рясним урожаєм свого вибору, зробленого з любов'ю. Сьогодні знайдіть час, щоб попросити ваші серця бути вашим гідом, приймаючи свідомі рішення. Прислухавшись до свого серця, запитайте себе, чи принесе мій вибір задоволення і щастя мені і всім тим, на кого він вплине. Робіть це щоразу, коли ви маєте ухвалити рішення, дії якого позначаться як на вас, так і на ваших близьких. Прислухайтеся до свого серця для відповіді, і ваш вибір буде завжди свідомим. У той час, як ми готуємося до медитації, знайдемо кілька хвилин, щоб сфокусуватися на сьогоднішній центрованій думці. Сьогодні я роблю правильний вибір, бо він абсолютно усвідомлений. Тепер приготуйтесь до медитації, дозволяючи цьому посланню влаштуватися в вашу свідомість. Сьогодні я роблю правильний вибір, бо він абсолютно усвідомлений. Сьогодні я роблю правильний вибір, бо він
абсолютно усвідомлений. Почнемо. Будь ласка, розташуйтеся зручно. Кисті рук злегка торкаються колін, долонями вгору. Закрийте очі. Тепер пориньте в себе. Це місце внутрішнього спокою, де ми відчуваємо зв'язок зі своїм вищим «Я». Ні про що не думайте і почніть спостерігати за своїм диханням, подібно до морського припливу і відпливу. З кожним вдихом і видихом відчуйте, як ваше тіло розслабляється все більше і більше, наповнюючись легкістю та спокоєм. Повільно додайте мантру на санскриті. Повторіть її подумки, дозволяючи їй розтікатися легко та без зусиль. Ом Крієм Нама. Ом Крієм Нама. Дії співзвучні космічним законам. Ом Крієм Нама. Щоразу, коли вас відволікають думки, відчуття у вашому тілі або навколишні шуми, просто поверніть вашу увагу до повторення мантри. Ом Крієм Нама. Продовжуйте медитувати. Я засікаю час, і в кінці ви почуєте звук дзвіночка. Це буде сигнал, що настав час відпустити мантру. Ом Крієм Нама. Ом Крієм Нама.
настав час відпустити мантру. Будь ласка, поверніть свою свідомість в тіло. Відпочиньте хвилинку, вдихаючи та видихаючи повільно та глибоко. Коли ви відчуєте, що готові, повільно розплющте очі. Продовжуючи сьогоднішній день, не забудьте про важливість свідомого вибору, фокусуючись на центрованій думці. Сьогодні я роблю правильний вибір, бо він абсолютно усвідомлений. Сьогодні я роблю правильний вибір, бо він абсолютно усвідомлений. Намасте.